Всім привіт! Сьогодні ми розберемо мою позицію, яку я брав в цієї середи по BTC. Перше, що мені сподобалось на денному таймфреймі, це ось цей SVP в понеділок. Зазвичай, просто понеділки вони закривають, вони, знаєте, вони такі мають маніпулятивний характер. Навіть батько концепту Майкл ICT, aka, говорив, що він по понеділкам не торгує. Саме тому він очікує якогось руху в понеділок задля того, щоб побудувати свій біс. Тобто він очікує якоїсь маніпуляції чи руху за головним трендом. Тобто, більш глобально, якщо сказати, то він очікує контексту. Давайте перейдемо на 4 години і таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі після того, як ми зробили Daily SVP, в нас побудувався 4-годинний такий свінлоу в останній час. Крипторинок має такий таку тенденцію розвороту. Після якогось мейджор свіпу ми будуємо ордер-блок, order, order який є також swing low, будуємо далі ліквідність, будуємо, будуємо, будуємо. І на новинах або, або ж просто да, ми робимо зняття цієї всієї ліквідності різке, і після чого робимо злам структури. Так, І ось ця зона є оптимальною для набору позицій. Проте можна і набирати позицію саме ось тут після цього свіпу. Це такий, формується такий SMS, так? Shift in Market Structure. В останній час дуже-дуже багато разів я бачив, як воно відпрацьовувало. Тобто на H4 у нас побудувався такий пої у вигляді Swing Low. Давайте перейдемо на H1. На H1 ми знімаємо лоу, який будувався у вівторок. Знімаємо лоу, і це все відбувається на фоні, в принципі, таких позитивних, знаєте, новин. Більшість людей очікує шорту чисто через те, що в нас є ось тут от, SVP, да? Але якщо оглянути на ось цей момент, то в принципі ті, хто торгують SVP... Вони, я, я впевнений, що більшість з них чекали захвату range Low, проте так не відбулось. І якби тут також було логічно, тому що було видно, як маркетмейкер як працює з ліквідністю з, зі сторони а, Лонга, тобто як він працює. з... Екстремовими нижніми. Так? І в нас будувався такий тут ордер флоу. І ось цей SVP, я думаю, що він ніяким чином не мав впливати на, на загальний характер ринку. так? Після цього в нас таке іде консолідація перед новинами. Тобто в нас весь. Весь Лондон та весь Нью-Йорк стоїмо ось так от в консолідації. Так, стоїмо в консолідації, накопичуємось, і під час новин ми е, пушимо цю всю консолідацію. І після цього давайте перейдемо на одну, е, однохвилинний таймфрейм. Давайте перейдемо на однохвилинний таймфрейм. Е, перше, я зажимав лонг після, е, після свіпу. Ось тут, е, отримав стоп. Е, далі я зажав лоу після того, як ми зняли, е, зажав лонг після того, як ми зняли ось цей екстремум. Е, я заходив по, е, зараз скажу вам 22 865 ставив стоп свій за ось цей лоєю. За ось цей лой і ставив тейк, Давайте перейдемо на H1. Ставив частковий тейк, перший, сюди, другий, в цю місцевість, і взагалі закрив. Я ось тут її цю позицію не крив. Але після того, як я побачив оце будування і зняття тут ліквідності за допомогою цього SVP, то мені прийшлось закрити тут свою позицію. І сьогодні, по 400, здається, по 450 я повністю 5%, 5% яких залишив з всього об'єму цієї позиції, я сьогодні їх також зафіксував. Тому скрін з позицією я прикріплю, я прикріплю до цього відео. Всім дякую за увагу і гарного, гарного, продуктивного, гарного продуктивного початку робочого тижня і сьогодні гарно вам відпочити.